До кінця тижня Рівненщину накриють сніги та дощі. Наближається циклон з південного заходу. Найбільше він розгуляється у середу, кажуть синоптики. Очікується сильний вітер, ожеледиться і налипання мокрого снігу майже по всій території України. А ближче до вихідних опади вщухнуть, але холоди посиляться. Очікуємо повернення морозних днів на Рівненщину вже десь після 11 грудня, де температурні показники сягатимуть десь в районі мінус 8-10 градусів. І вже в подальшому, і якщо говорити про зиму взагалі в цілому, то такі температурні коливання і такі періоди, де буде більш нижчі мінусові температури і більше, вони будуть спостерігатися протягом зими. Очікуємо дощі разом з снігом, то сніговий покрив не збережеться. Крім того, синоптики зазначають, цей місяць очікується мінливим і не дуже морозним. Будуть температурні гойдалки, а справжня зима почнеться після старого Нового року і триватиме майже до кінця березня. Зараз йде зміна клімату, і вона за собою несе такі катаклізми, які відбуваються в природі. І зараз також дуже важко прогнозувати цим народним синоптикам, які колись могли там подивитися на гілку там чи на пташку, що воно робить, і сказати, що буде. Зараз також це важко, адже воно не той період і дуже велике втручання людини в природу, і воно показує те, що йдуть зміни клімату.